Доброго дня! В ефірі програма «Розмова на тему» та я її ведуча Олена Клепа. Сьогодні у нас музична тема, адже у мене в гостях диригент, викладач, заслужена артистка України, людина, що започаткувала проєкт всеукраїнської мистецької акції «Юна філармонія» Вікторія Жадько. Доброго дня! Та людина, яка підтримала цю акцію, директор Миколаївської обласної філармонії Олександр Добровольський. Вітаю вас. Доброго дня. Одразу запитання до вас, Вікторія. Розкажіть про сам проєкт та як вам прийшла на думку така ідея? Проєкт зовсім новий, можна сказати, новонароджений. Він існує лише з червня цього року, але вже здобув велику популярність. Основна мета проєкту – це популяризація нашої української культури, але силами молодих талантів. Цілком не нова ідея, можна з одного боку сказати, оскільки діти у нас часто виступають з оркестрами, на філармонійних сценах, на сценах найвищого рівня. Але родзинкою саме цього проєкту є залучення дітей також в якості композиторів і диригентів. Оце те, що різнить наш проєкт в порівнянні з подібними проєктами, я не побоюся цього слова, Європи. І навіть в світі я не чула, що були проєкти, в яких задіяні діти-диригенти. Тобто, бувають діти, які диригують оркестрами, але тоді повністю і оркестр дорослий, і всі решта музикантів, солісти, всі професіонали. А тут саме діти з дітьми співпрацюють. У нас професіонали – це лише оркестр. Поки що. Звичайно, в ідеї наші входить залучити, можливо, якось сюди привезти теж якийсь студентський, можливо, оркестр чи учнівський, але це плани на майбутнє, це потребує великої організаційної підготовки, тому я думаю, ще трошки далі. Але от поки що на сьогоднішній день якраз Миколаївська філармонія виступила, скажімо так, базовою філармонією, тобто ми перший випуск програми якраз провели в червні в Миколаєві. Після цього вже у жовтні місяці пройшов подібний концерт з цього ж циклу у місті Рівному. Рівненська філармонія приймала дітей. Зараз ми знов у Миколаєві, після чого вирушаємо до міста Харкова, де симфонічний оркестр Слобожанський, це молодіжний, до речі, оркестр, не дитячий, але молодіжний, також приймає нашу програму. Після цього ми знову повертаємось до Миколаєва вже з третьою програмою, яка буде присвячена творчості Вольфганга Амадея Моцарта. І вже ми дещо в розширеному складі будемо цю програму показувати. Ми спробуємо представити миколаївським глядачам творчість Моцарта, а це вже програми для симфонічного оркестру. Будемо шукати можливості розширити наш філармонійний колектив до рамок малого симфонічного, оскільки я думаю, що миколаївська публіка давно вже потребує професійного симфонічного оркестру в місті. А що очікує нас цього разу? Будуть якісь свої твори цих юних талантів? Цього разу у нас буде в програмі унікальна дівчина. Їй 17 років, і вона виступить відразу в декількох іпостасях. Вона гратиме на скрипці як солістка, вона гратиме на альті, це такий струнний інструмент є, вона гратиме на фортепіано, а після цього ще й диригуватиме. Людина-оркестр. Людина-оркестр. Саме я хотіла її показати, бо таких діток у нас небагато. Вона вчиться зараз на першому курсі консерваторії, щойно закінчила Київську середню спеціальну музичну школу інтернат імені Лисенка. Як і Денис Прядка, який так само закінчив цю школу, зараз так само навчається на першому курсі Національної музичної академії. І, до речі, вступив він на оперно-симфонічне диригування. Це така спеціальність, де вчаться, як правило, дорослі люди. І він за всю історію існування консерваторії є наймолодшим студентом на даний момент. Йому 17 років, і він також виступить, як і соліст на фортепіано. Я знаю, що на першому концерті «Юна філармонія» так, виконували дітки, які були маленькі ще зовсім. Як ви відбираєте їх? Так, в цьому концерті також буде юна скрипалька 10-літня, наша Ірина Борисова, також з Київської середньої спеціальної музичної школи. Відбираємо таким чином, що звертаємось до керівництва школ 10-річок. У нас є в Україні 4 школи 10-річки, 11-річки, це середні спеціальні музичні школи-інтернати при консерваторіях.
В провідних містах України – Київ, Львів, Одеса і Харків – є консерваторії, при яких існують ці середні спеціальні школи. Це школи для виховання молодих талантів, діток готують зразу до професійної музичної діяльності вже з першого класу школи. Вони там вчаться, живуть, повністю проходять повну професійну підготовку. І на випуску дають такий рівень, що можуть вже абсолютно вільно конкурувати і на рівних виступати з професійними музикантами. Тому ми звертаємося до керівництва шкіл, безпосередньо до директорів. Я особисто переговорила з усіма директорами, всі охоче погодилися на співпрацю, запропонували свої кандидатури, своїх діток. Ми, звичайно ж, дивимося, питаємося, який у них репертуар, щоб це співпадало з можливостями нашого оркестру, бо, на жаль, поки що в Миколаєві немає симфонічного оркестру професійного. Якби він був, то тоді було б нам набагато простіше, фактично вся б музична світова література могла б виконуватися. Але у нас зараз можливості дещо обмежені тим, що склад оркестру є лише струнним, і хоч якесь розширення складу цього за рахунок там якихось ударних або духових інструментів потребує додаткових коштів. І, звичайно, я чомусь так думаю, сподіваюся, що в зв'язку з тим, що Миколаївська область святкує ювілей цього року, зокрема і філармонія також має 80-й ювілейний концертний сезон, хочеться мати таку надію, десь тішуся такою надією, що все ж таки отримаємо ми від держави такий подарунок у вигляді приміщення, звичайно, щоб воно стало вже більше філармонійним, а також, звичайно, я думаю, що вже давно назріло в зв'язку з цим новим приміщенням, там сцена більше, там умови кращі, назріла необхідність, яку треба вирішувати, треба розширяти камерний оркестр «Основа» до рамок малого симфонічного складу. Ну, думаю, якщо буде приміщення, то буде вже де розширяти його. Ну, звичайно, звичайно, це фінансування, звичайно, але ж разом з цим, якщо є більші можливості колективу виконавські, це ж теж вихід на інший ринок уже, на інший формат діяльності. Це тоді вже зразу доєднання до провідних культурних міст України. До речі, я от помітила, що на більшості афішах, які вже почали випускати, да, зображена саме от нова будівля. Тобто є якісь перспективи, може, вже якісь, може, якісь вже десь там хтось сказав, що вже скоріше всього буде. Ну, справа в тім, що коли ми переміщалися з маршала Василевського сюди на Сухий фонтан, то адміністрація області і управління культури погоджувалися з тим, що цю будівлю треба викупити і щоб вона вже була адаптована для роботи філармонічної. На сьогодні цих коштів поки що немає, але ми сподіваємося, що новий губернатор, який вже приступив до роботи, він зараз глибше вивчить цю тему, і я сподіваюся, що питання буде вирішено, тому що і для громади міста Миколаєва, і для адміністрації це питання дуже важливе, бо воно вже стоїть більше 30 років, і нарешті його можна вирішити. Тобто є приміщення, яке повністю підходить для філармонічної роботи, бо акустичний зал – це та родзинка, яка є в цьому приміщенні. Там чудово звучать акустичні інструменти, камерний оркестр і навіть невеликі склади. От ми з Узорами грали там програму, навіть 6-7 інструментів, вони звучать. І не треба ніякого підсилення, ніякої підзвучки. Це дуже важливо. Тому якщо цей зал таки буде придбаний для філармонії, то я впевнений, що громада міста Миколаєва поставить зразу пам'ятник і губернатору, і всім тим, хто був причетний до цієї події. Тому що стільки років Миколаїв не має філармонійного залу. Якби це питання вирішилось, я вважаю, що всі були б щасливі з цього. І адміністрація, бо вона б виконала свою місію, і громада нарешті б отримала філармонійний зал і мали б змогу приймати різноманітні колективи. Тому що Палац культури обласний, він великий за розміром, але там зал такий, що треба підзвучувати акустичні інструменти, і через те втрачається деякий шарм, деяка якість саме акустичного звучання колективів і інструментів, а то є дуже важливо. Давайте повернемося все ж таки до проєкту, це у нас головна тема. Давайте
представити, коли він буде нашим глядачам? Так, у нас тут є така невеличка афішка, як нагадування для глядачів. Цієї суботи о 16 годині 19 листопада відбудеться концерт у Палаці культури будівельників. Тому, будь ласка, приходьте, резервуйте заздалегідь квитки, бо очікуємо багато глядачів. Тому будемо раді бачити на цьому концерті і на всіх наступних концертах. Але цей він є особливий через те, що така активна позиція життєва цих діточок. Я був присутній на репетиції і сьогодні, і вчора, і просто дивуюся, що у дорослих людей не завжди є таке бажання і така жага до роботи, як у цих дітей. Це просто чудово. Ну, я хочу додати, що не тільки самі приходьте, а обов'язково приводьте дітей своїх. Чому? Тому що метою одною, скажімо, з таких наших цілей є залучення, звичайно ж, і миколаївських дітей до цього проєкту. Ми дуже очікуємо, що діти зацікавляться, вони зацікавляться творчістю, по-перше. Може, хтось захоче піти в музичну школу і так само виступати, а хтось, хто вже вчиться, можливо, у нього буде стимул, звичайно, займатися і, знаєте, якось так розвиватися до того рівня, щоб теж вийти на професійну філармонійну сцену з професійним оркестром. А не було такої ідеї от створити чисто миколаївський такий самий проєкт? Щоб... А це миколаївський проєкт? Ну, щоб діти Миколаєва, може. Власне, був. Але не знайшлося дітей, які були готові вийти на сцену вже. На той час на той момент. Не було. Тому ми очікуємо якраз і запрошуємо миколаївських дітей, всіх учнів музичних шкіл, а також музичних училищ, училищ культури, чи всіх навчальних закладів, в яких вчаться діти до 18 років. Оскільки проєкт у нас це є для учасників до 18 років. От, приносьте твори свої, композитори, якщо є. Я просто дуже важливо, от композитори. Бо ми гратимемо, наприклад, симфонію Мендельсона, яку він написав, будучи 12-літньою дитиною. От, до речі, про твори. Я так розумію, ви шукаєте дітей, в яких вже є якийсь певний репертуар. Так, шукаємо, або, вже. Можливо, вже в когось є, або хтось спеціально щось напише, знаючи, що є така можливість виконання оркестром. Діти, які будуть виконувати цього разу, вони з Києва. Як відбуваються ці репетиції? Вони постійно переїжджають з місця на місце? Ні, вони приїхали сюди за тиждень до проєкту і готуються зараз, проводять репетиції, тобто, з оркестром. Тобто оркестр окремо вивчає ту п'єсу? Так, камерний оркестр отримав ноти заздалегідь. Вони свою роботу зробили, вивчили ноти. Потім приїхали діти і працюють зараз з оркестром, знаходять спільну мову. Але ж все ж таки, дивіться, диригент – це керівник, в першу чергу, а оркестр – це як загальний інструмент. От буває, що не так звучить, може, як собі уявила дитина, так як раніше чула, може, цей оркестр. От висловлюють вони свої претензії, скажімо так, чи ну, ні, чи вони так з усім погоджуються? Ну, ні, ну дивіться, у нас є диригенти. Диригент – це є професія. Незалежно від того, в якого віку той диригент, його робота – це є підготовка музичного твору до виконання. Тим більше музика – це не є математика, це не є спорт з абсолютними цифрами. Це є часто проблема смаку. Хтось хоче так, хтось хоче інакше. Це мистецтво. Тому, звичайно, якісь побажання, вони працюють на рівних. Ми для того і беремо цих дітей. Ми для того їх і показуємо, що є діти, які досягли вже на свій вік такого рівня, що можуть на рівних співпрацювати з професійним колективом. Власне, це і є метою проєкту. Підняти дітей до того рівня і показати іншим дітям, що вони теж так можуть. Ви вже, я так розумію, не один рік співпрацюєте з філармонією і самі також диригували. Ну, звичайно, багато разів. Так. От у мене таке запитання. Як ви коли ви запропонували проєкт, як відреагував директор? Ви знаєте, я хочу сказати, що як оркестр, так і директор, бо знаєте, як кажуть, все починається з керівництва, то хочу сказати, що панові директору вдалося створити настільки творчу і розкуту атмосферу в філармонії, що люди відкриті до співпраці, вони дуже поставилися, ну, дуже позитивно. Відкрито, знаєте, не побоялися, бо це є певний ризик, правда ж? Звичайно. Є ризик такий, що, ну, це є діти, неповнолітні, по-перше, це відповідальність. По-друге, це учні школи, хоч як не кажи, але це учні школи. Тим не менше,
Ми вирішили спробувати. Вирішили спробувати під мою відповідальність як диригента, вирішили спробувати під відповідальність директора як фантастичного організатора і вирішили спробувати як на відповідальність оркестру, як фахівців і як просто людей з добрим відкритим серцем до дітей. Як батьків. У нас все вийшло. Вони відносяться до їх як до рідних. Так. Так, так і є. Підтримують, вони... знаходять спільну мову. Тобто це велика подяка теж оркестру, що вони підтримують цю роботу. І, до речі, і управління культури не залишилося осторонь. Я пам'ятаю, коли ми відкривали тільки цей проєкт, то діткам якісь там пам'ятні сувеніри дали, дипломи, подяки. Тобто це все приємно. Знаєте, вони приїжджають до школи назад, їхні викладачі бачать, що вони не залишилися поза увагою, відмічена їхня робота. Директори шкіл бачать, що діти вже себе реалізують в професії, ще навіть будучи учнями школи. Це є дуже важливо. У дітей є стимул, є мотивація до навчання. Вони бачать, що їхня робота комусь потрібна, що є ринок, що є попит. І що в перспективі. Для чого вони навчаються. Тому що коли дитина вчить все в стіл, так само, як композитор пише твори, які ніколи не виконуються, це демотивує. І всім нам, всім, навіть дорослим, а тим більше дітям, їм треба розуміти, чому він не буде сидіти перед комп'ютером. Чому він повинен 5 годин на день сидіти за фортепіано або займатися на скрипці, замість того, щоб десь там побігати в футбол або погратися там десь в якісь комп'ютерні ігри. Це ж, звичайно, дітям повинно зрозуміти, дати зрозуміти, що це людям це потрібно, людям це приносить радість, що вони в своєму роді унікальні і в чимось краще, в кращий бік відрізняються від своїх, скажімо, однолітків, які цього не вміють. От. Ну і показати приклад іншим, які, можливо, десь теж хотіли би, але, можливо, якось не стикалися, не бачили такого, не зустрічалися з таким, або бачили тільки дорослих на сцені. Ну, якось так. Хочемо подати хороший приклад. І, звичайно, ми з першого випуску запрошували миколаївських музикантів, але хотіли бачити ансамбль ударних інструментів, хотіли бачити струнників, піаністів, хотіли бачити духовиків. Ну, якось в літній час, напевно, вони були зайняті екзаменами, чи вже були хтось, можливо, на канікулах. Але ми дуже сподіваємося, що в процесі подальшого нашої подальшої роботи вони обов'язково доєднаються. Принаймні, метою проєкту є показ не тільки дітей з середніх спеціальних музичних шкіл. У нас є дуже багато хороших виконавців, талановитих композиторів, просто в звичайних міських музичних школах. І ми закликаємо всіх батьків, будь ласка, якщо ви знаєте, що ваша дитина талановита, вона добре грає, вона хоче бути музикантом, будь ласка, приводьте, звертайтеся до дирекції, звертайтеся в оркестр. Таланти. Звичайно, показуйте нам, ми їх повеземо в інші міста, покажемо їх в інших містах, теж, які доєдналися до проєкту. А з якого віку краще залучати дитину? Ну, я думаю, що з 3-4 років дітки вже починають займатися музикою. А виходять на сцену, ну от у нас в проєкті дітки були, яким 8-9 років, вони вже доросли до того рівня, що можуть виступати з оркестром. Так, так. Ну, зараз у нас наймолодша зараз 10 років, а от в минулому проєкті було їм по 9, і 8 було, і от майбутні проєкти вже теж там є кілька діток. А є якась, може, перспектива, може, перенести цей проєкт, як філармонія з дітьми, так, але поїхати там по області, наприклад, ті, хто не мають можливості приїхати до міста подивитися. Хотіли би ми це зробити, треба тільки узгодити навчальні плани, оскільки це все студенти, це найбільше, що студенти. Можливо, в музичному училищі ще можуть перший-другий курс брати участь, а решта діток – це є школа, є навчальний процес, тому нам треба якось заздалегідь узгодити плани зі школою, з базами виконавськими, тобто з сценами, куди ми можемо поїхати, це все ж батьки привозять сюди дітей. Значить, це просто треба заздалегідь організувати. Я ж кажу, проєкт дуже молодий, він тільки починається, йому ще немає навіть півроку. Тому ми будемо, звичайно, знаходити нові форми роботи, якісь ще, можливо, нові якісь ідеї до нас прийдуть. Ми чекаємо також на ідеї від глядачів, від слухачів, оскільки людям видніше, що їм потрібно. З боку видніше. Звичайно, ми будемо охоче враховувати всі побажання, які ми отримуємо. Тому що це співпраця, це такий відкритий проєкт, до якого запрошуються всі. До нас доєдналися, наприклад, ряд людей, які просто, ну, можу назвати меценати, спонсори, які підтримують дітей. Вони влаштовували їм прогулянки, якісь подарунки. Ну, от просто з власної ініціативи. Навіть емблема от фестивалю, вона отут у нас зображена, така символічна, видно, ось тут, юної філармонії. Це теж робота художника-дизайнера із Луганська, Оксани Бойко. Вона спеціально розробила оцю емблему для нашої філармонії як подарунок.
Це великі гроші коштує така робота, але там кожна позначка, кожна деталь має символічне значення. Це окрема розмова, що воно значить, але це дуже важка була робота, копітка, вкласти весь сенс того проєкту в таку маленьку емблему. Тобто ми багато подарунків отримуємо для діток, і багато людей, які є зворушені такою акцією, бачите дітей на сцені, і вони роблять, що можуть для цього проєкту. Ну, бо ми державної підтримки не маємо наразі ніякої поки що. Я думаю, буде. Ну, будемо старатися, але ж це ж, знаєте, зараз в державі така ситуація, що невідомо, чи буде така можливість. Але принаймні ми розраховуємо на власні сили і розраховуємо на відкрите ставлення людей, як з того боку сцени, так і з того. І з глядацького боку, і з боку самого самих колективів. Я так розумію, дуже важко було починати, оскільки потрібно було і знайти дітей підходящих, щоб по репертуару. А от зараз є якісь заявки, може вже хтось подає там? Ще навіть перший проєкт у нас не вийшов в ефір, ще не вийшов навіть. А вже люди звідкись дізналися, вже вишикувалася черга з дітей, хто хотів би взяти участь. Тому от якраз у нас немає такого, скажімо, нестачі солістів. Солістів багато. Нам потрібні диригенти, бо, знаєте, в такому віці мало хто вже вміє диригувати. Потрібні диригенти. Так, у нас вже оці двоє диригентів, що зараз є, вони вже на підході, їм по 17 років. Тому нам вже треба шукати нові кадри, тому юні диригенти України, будь ласка, звертайтеся в Миколаїв, вас тут чекають. А от ви казали, що кожен може звернутися, подати свою ідею. Так, як це може зробити звичайна людина? По-перше, можна звернутися до Миколаївської філармонії. Є пан директор Олександр Добровольський, який охоче підтримає контакт, зв'яже зі мною. Я є артистичним директором, можна звертатися до мене, хоча б через Фейсбук, наприклад. От, або на сайті філармонії, є контакти. Звичайно. Можна написати на електронну пошту, можна зателефонувати за телефонами, які є на сайті філармонії. Тобто можливості є будь-які. Як то кажуть, то хоче, то й не йде. Звичайно. Привідкрити завісу, які все ж таки будуть твори? Цього разу будуть виконуватися, ми завжди хочемо, щоб показати музику в живому процесі, тому вибираємо твори полярні. Від найдавніших – Бенда, Бах, тобто твори епохи бароко, до сучасних творів, скажімо, обробок українського фольклору Мирослава Скорика в джазовому стилі. Тобто дуже різні твори будуть. Фелікс Мендельсон Бартольді написав свої юнацькі симфонії для струнного оркестру протягом 2 років, з 12 до 14 років. От ми хотіли би показати теж ці твори, оскільки оце якраз відповідає нашій ідеї, що це писала дитина. І ми бачимо, що можуть дійсно діти. Що там, у нас є ще Гайдна концерт, буде виконувати юна скрипалька, це твір епохи класицизму. Таким чином ми бачимо, що у нас всі основні епохи музики представлені. Ми побачимо такий, зробимо невеличкий екскурс в історію музики. Ну і до того ж покажемо, що діти здатні розуміти і виконувати твори всіх абсолютно стилів. Глибокі твори. Так. А окрім дітей і камерного оркестра, когось ще залучаєте до концертів, чи це основний склад? Ну, в проєкті «Юна філармонія» саме отакий склад – камерний оркестр, і солісти – діти, і диригенти – діти. А взагалі-то концертів проходить дуже багато з різними солістами. Минулого тижня в нас була солістка Тетяна Шафран, піаністка, лауреат багатьох міжнародних конкурсів. І є солісти, які приїжджають із своїми програмами, є солісти, які виступають з камерним оркестром, наприклад, як Станіслав Зубицький. Він цілу програму флейтову грав з камерним оркестром, теж від дуже давніх творів до сучасних молодих італійських композиторів. Тому концерти різноманітні. Наступної суботи, 26-го, буде концерт ансамблю народних інструментів «Узори». Тому концерти не тільки камерного оркестру відбуваються протягом місяця, а й інші теж. Інші теж відбуваються. Так. І хотілося б запитати вам запитання, ви вже так очерками, в принципі, відповіли, але все ж таки, наскільки важливо сьогодні от піднімати цю культуру, залучати до таких проєктів, допомагати цим діткам? Ну, знаєте, я скажу так коротко. Навіть це буде, скажімо, не зовсім моя думка, а така розповсюджена цитата з інтернету,
якщо можна так сказати. Не пам'ятаю. Невідомого автора. Автор відомий, але в даний момент от я не пам'ятаю, хто це сказав. Проведено було дослідження, можливо, мені хтось підкаже або з ефіру, або, можливо, от хтось із присутніх у студії. Було проведено дослідження і виявлено, що серед в'язнів колонії для неповнолітніх в'язнів не було жодної дитини, яка б відвідувала заняття музичної школи. І було поставлене питання, скажіть, будь ласка, що дешевше для держави, що краще, утримувати музичні школи чи колонії для неповнолітніх в'язнів? От і все. От, тобто дитина, яка десь долучена до мистецтва, хай це може бути не музика, може це буде хореографія, чи художня творчість якась, чи прикладна. Тобто яким чином, яким-небудь чином дитина, яка долучилася до мистецтва, вона ніколи не переступить закон, вона не підніме руку на ближнього, вона ніколи не зашкодить комусь чи чомусь. Це інше виховання, інший світогляд, інший менталітет. Тому я думаю, що якщо ми будемо інвестувати от саме туди, це краща дорога в майбутнє, аніж всіяна от всякими, знаєте, втратами, криміналітетом і перевихованням. Виховання – це і виховання, а перевиховання – то вже. Я зрозуміла. Дякую, що ви сьогодні до нас завітали. На жаль, час ефіру завершено. Приєднуйтесь до мистецтва, обов'язково відвідайте Палац культури будівельників в суботу о 16-й годині. Я з вами прощаюся. До побачення.